Традиція гулянь та обрядів на Масницю прийшла до нас ще з дохристиянських часів і датується приблизно 4 століттям. Масниця має декілька назв, серед них – Колодій, Сиропуст та Заговине. Це останній тиждень перед Великодним постом, коли можна було справляти весілля. За звичаями наших предків, з нього починалися народні гуляння, проводилися українські частування, обряди та забави, які збереглися у наші часи. Справжнім атрибутом цього свята був млинець, але так було не завжди. Які таємниці та нові особливості традицій Масниці варто ще дізнатися, розкаже і, власне, покаже моя колега Наталія Чентелян. Не втічеш! Де наша колодочка? Знаю, заміж не вийшла. І минулого року не вийшла. І цього року не вийшла. І коли вже вийдеш, скільки ми чекатимемо? Та ну, як тільки знайдемо. Дивись, скільки лісу зрубали. Ой-ой. Вийдеш заміж? Та спробую. Дивися. Масляні гуляння смачні та неординарні, характеризуються своїми стародавніми звичаями, обов'язковими млинцями та християнськими обрядами. Свято Масниці перші згадки отримало ще в 4 столітті до нашої ери, а поширення набуло у 11-13 століттях, часи Київської Русі. Християнська церква додала Масницю до свого календаря, але християнського змісту воно довгий час не набувало, навіть автентична дата свята зникла. Протягом бабського тижня, так його називали, класичного раціону виключалися м'ясні продукти, а молочні дозволялися. Тому головним атрибутом свята є млинець. Але так було не завжди. На Масницю шанувався більше вареник. По-перше, він дуже красивий. По-друге, це був символ такого, скажімо, масного життя, щедрого, коли він плаває в розтопленому, в вершках розтоплених в маслі. Так? Коли він із сметаною, коли всередині гарний, жирний сир. Оце вам розуміння того, що щедроти від життя. А млинці, так, дійсно, Чернігівщина, Слобожанщина і інші деякі місцевості на Полісі великі товсті млинці на всю пательню жарили із гречаного тіста. Це теж була частина такого святкового столу на Масницю. Масниця – це свято оновлення сезону, прощання зимою та зустріч весни. Традиційне свято поділяється на два періоди – вузька Масниця, понеділок-середа, та широка, четвер-неділя. Сиропусний чи бабський тиждень прийнято було ходити один до одного в гості, просити прощення, частувати та розважатись, влаштовуючи масові гуляння. Рецепти приготування млинців передавалися з покоління в покоління. Українська господиня мала в арсеналі як класичні, традиційні, так і свої унікальні рецепти. Вважали, що треба з'їсти стільки млинців, скільки пес махне хвостом. А якщо млинці вдавалися пишними, рік буде врожайним та благополучним. Бабушка з деревні говорила, якщо перший блін комом, не буде урожая. Буде просто нечого поставити в погреб. Бабушка з міста говорила, що якщо перший блін комом, дівчинка ні одна на вулиці замуж не вийде. В нашій сім'ї, звісно, як і в інших сім'ях, є свої традиції. Причому у мене бабушка одногородська була, жила в місті, пройшла війну і багато рецептів привезла з Германії, завжди міксувала якісь. Тому у неї завжди були якісь блини особливі. Вона завжди експериментувала зі спеціями, з вкусами. І вже тоді, допустимо, в блини додавала куркуму, наприклад, щоб вони були більш жовті, яркі. Існує дуже багато різноманітних рецептів млинців, стародавніх та незвичних. Начинки можуть бути на будь-який колір та смак. Солоні, солодкі та навіть з кока-колою. Уявляєте? Ні? Тоді дивіться. Ну і найшвидший рецепт блінчиків, яким поділилась мені моя племянниця. Вместо уроків в школі вони обсуждають на перемінах рецепти. Діти неплохо ростуть. Це кола і мука. І все. З'єднавши коло з мукою, процідивши, далі переходимо до перемішування. А після на розігріту сковороду виливаємо суміш і готуємо оригінальні млинці. Ось вони і готові. Чим начиняти свої млинці, кожна господиня вирішує індивідуально. Без млинця не Масниця. Свято, що своїми стародавніми традиціями символізує нове життя та сонце. І справді, подивіться, млинець круглий та теплий, як те сонечко. Наталія Чентелян, Антон Кривобок. Новини «Правда» тут.